Урок третій. Сьогодні ми складаємо речення і вчимося їх читати. Ілюша допоможе мені зараз скласти речення. Перше речення у нас таке. У мене все дуже добре. Або англійці кажуть, я є дуже добре. Так у них це кумедно звучить. У мене. Давай подивимось, яке слово може бути першим. Very, well, am, I. Яке перше клацаємо слово? Very, well, am, I. I am. Я теж пропоную I, тому що воно з великої літери. I am, я є. Very, very, well. Well. Дослівно I am very well. Звучить я є дуже добре, але насправді I ми am перекладаємо very well. У мене все дуже добре. Да. Давай це I am речення. very well. Давай його повторимо 4 рази. I am very well. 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 Ще раз, тепер ти сам. I am very well. Ну, я думаю, достатньо. Тепер друге. Нам тут треба скласти речення. You are Ти from Англії. В нас такі Мне кажется, слова. ты даже складать ничего не надо, да? Ти є з Англії. Нам треба скласти. Тому що англійці обов'язково кажуть, ти є з Ну, тут все Англії. хорошо. Тебе такі слова. You from a England. Яке наше перше слово буде, як ти You думаєш? from You. England. You. А You після ти from. у них обов'язково є, Ілюшка. Ти є. Вони обов'язково кажуть є. А де ж тут є слово? From a England. Яке ти береш слово? A. Слідуюче слово буде з Англії. Де воно в нас не з? From і Англія, England. Давай подивимося. Комп'ютер каже, що все правильно. Дивись. Давай прочитаємо. You are from England. You are from England. Тепер ще раз повторюємо тричі для тих, хто просто слухає. You are from England. England. А ти після мене повтори. From English. You are from England. You are from England. І ще раз. You are from England. You are from England. England. Не чітко чути England. Ану сам прочитай. You are from England. А не чую я кінець. England. Я говорю, you are from England. Ага. Третє речення в нас буде таке. Вона студентка. У нас такі слова. She a student is. Але не забудь, що англійці кажуть не просто вона студентка. Вони кажуть, вона є студентка. Шукаємо, яке ж буде слово, яке стане першим, Ілюша. She a student is. Яке ж буде слово перше? Яке перше слово? Яке перше слово, Ілюшенька, бере? У нас she, а, вже стало she, далі є, is, студентка, a, student. Все вірно, давай назвемо тепер правильно його кілька разів. She is a student. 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 А ну сам тебе прочитай. She is a student. Угу. Четверте речення нам треба утворити питання. Звідки ти? Але англійці кажуть, звідки є ти? У нас такі слова from, you, where, are. Я бачиш тут, Ілюш, тут з великої літери тільки одне починається. Значить, з нього і будемо, мабуть, починати.
Давай спробуємо. Звідки where? Тепер далі є ти. Де в нас тут слово є? From, you, are. Де в нас є? Where? Are you from? Знаєш, як кумедно говорять тут англійці? Вони кажуть, де є ти з? Де є ти з? От як смішно воно звучить. А насправді перекладається, звідки ти? Where are you from? Буде перекладати, звідки ти? Давай повторимо, це складне таке питання. Where are you from? Where are you from? Ще раз. Where are you from? Where are you from? Ну, давай третій раз ще. Звідки ти? Where are you from? Where are you from? А ти знаєш, що вони інколи, Ілюш, це слово «а» приєднують да. до першого слова. А, і кажуть да. «where» кажуть like «where» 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 are you from? А ну ти можеш так прочитати? «Where are you from?» «Where, where are you from?» «Where are you from?» Так, у нас з тобою залишилося ще два питання, два речення утворити. Одне питання і одне розповідне речення. І так, слова «what» Your is name. Яке твоє ім'я? Англійці кажуть, яке є твоє ім'я? Яке є твоє ім'я? Де в нас перше слово? What? Your is. А треба є. Яке є твоє ім'я? What is? Да. Дальше your. Your. Ну, тут name. І так у нас вийшло, яке твоє ім'я? What? Як тебе звати? Ах, як тебе звати? Давай прочитаємо його ще раз. What is your name? What is your name? А знаєш, що ще буває? Оце слово is приєднують до слова what і читають разом. What is? What is your name? Ану так прочитай. What is your name? Ага, правильно. Ну що ж, останнє дивимося. What is your name? І так, останнє, воно в Парижі. Треба знайти нам таке речення. Ох, я мать, можна. Воно, in, це в... It, воно, is, є, Paris, Париж. Що ж ставимо перше? Ну, надо взяти воно. Воно, звісно, it. Тепер вони кажуть обов'язково є. А де ж в нас є? Is. В. In. Paris. Paris. Комп'ютер каже, що правильно. Давай ми з тобою прочитаємо тепер. Кілька разів. Is in Paris. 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 It is in Paris. It's in Paris. It is in Paris. It is in Paris. Але знаєш, слова ці такі маленькі. It is in Paris. Ілюш, слова It's такі маленькі. Ілюш, It слова такі маленькі, що вони Paris. Англійці їх беруть і приєднують. Дивись на оці перші два слова. Замість да. того, щоб казати it is, вони кажуть їх разом. It is. Бачиш? Ілюш, дивися. It та is виходить it is. Давай так прочитаємо. It is in Paris. It is in Paris. It is in Paris. It is in Paris. Але я щось тут не чітко почула. It is in Paris. It is in Paris. А знаєш, що ще буває? Ілюш, інколи буває, що вони ще in приєднують. Дивися, ого, що тоді виходить. Надо.
Дивись, що виходить. Наприклад, it is in. It is in Paris. It is in. А ну скажи так. It is in Paris. Paris. Дивись, що виходить. It is in Paris. It is in Paris. Paris. Ну, а ну будем, давай скажем. Давай так складно-складно скажем. It is in Paris. It is in Paris. It is in Paris. Paris в кінці. It is in Paris. It is in Paris. Paris. Знаєш, можна, звісно, повільно казати. It is in Paris. Але навряд хтось так буде дуже вже повільно. It is. Скажуть точно it is. Знаєш, Ілюш, оці два слова точно. It is in Paris. It is in Paris. А в кінці с. It Paris. Is in Paris. Ілюші, надо it is in Paris. Вопрос. Ну що ж, Ілюша, ці... Нет, у мене нет алергії. Ілюша, всі ці слова, всі ці речення у нас будуть что? Під відео за посиланням. І ти там можеш сам покласти і сам утворити ці речення, да, які да. У нас з тобою. Ну, звісно, не той, хто алігерся на слух. Ну що, може, ми їх ще раз прочитаєш всі? Ну, ладно. А ну ж. I am very well. You are from England. She is a She is a student. Student. She is a student. Where are you from? What is your name? It is in Paris. Paris. Can see Paris. It is in Paris. Ну, гаразд. Молодець.